близька до провалу реформи харчової безпеки, обезголовлення Держгеокадастру, методи боротьби з рейдерством. З вами агрополітичні новини і я їх ведуча Ольга Єгорова. Поширення АЧС, все частіше отруєння продуктами харчування, зниження стандартів у закладах громадського харчування і відміна обов'язковості національних стандартів свідчать про неефективність реформи харчової безпеки. Про це йдеться в спецпроєкті agropolit.com «Бон апетит. 4 промахи реформи харчової безпеки в Україні». Серед промахів – виконання міжнародних стандартів на словах, погіршення санітарного контролю та скасування обов'язковості державних стандартів. Таким чином, реформа, яка задумувалася як європеїзація санітарно-ветеринарної системи, за своєю ефективністю деградувала настільки, що не дотягує навіть до старої радянсько-української. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман відсторонив від виконання обов'язків голови Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру Олега Цвяха. Гройсман пообіцяв, що вже 25 жовтня звернеться до Генеральної прокуратури та Національного антикорупційного бюро із закликом порушити справи проти Цвяха та керівників районних управлінь його відомства. Генеральний прокурор України Юрій Луценко виступає за зміну порядку переоформлення документів на власність у сільськогосподарському секторі, що допоможе боротися з рейдерством. За його словами, потрібно зробити два кроки – змінити порядок переоформлення документів на власність або ренту в сільськогосподарській сфері та віддати сформованим і обраним громадам право розпоряджатися землею за межами населених пунктів. Луценко додав, за останній рік кількість фактів рейдерства в агропромисловому комплексі значно скоротилося. В Україні на один гектар родючих чорноземів потенційно претендує 61 українець. Про це йдеться в матеріалі agropolit.com «Земля на межі. Вчені наан» про 4 проблеми якості ґрунтів. Показник розподілу загальної площі української рілі на кількість людей, які проживають в країні, більш оптимістичний та становить близько однієї особи на гектар. За словами директора Національного наукового центру Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського Святослава Балюка, на території України є понад 800 видів ґрунтів, з них 60% чорноземи, які можуть забезпечити урожайність зернових на рівні 40-45 мільйонів тонн, а за рахунок аграрного потенціалу – на рівні 70-80 мільйонів тонн. Фінансування аграрної науки з бюджету на 2018 рік потрібно збільшити, щоб зберегти науковий потенціал та кадровий склад НААН. Про це заявив президент НААН Ярослав Гадзало у ексклюзивному інтерв'ю agropolit.com. Він нагадав, що минулого року потреби академії також недофінансувалися у половину. За словами Гадзало, сьогодні вчителі отримують більше науковців, тому з НААН тікає молодь, що позначається на ефективності роботи. З вами були агрополітичні новини. Дивіться нас кожного вечора і до зустрічі.